У вечір хокею біля Маріупольського айс-центру незвично порожньо. На вході пояснюють, місто у червоній зоні, тож поки потрапити на матч можуть лише співробітники клубів, льодової арени та ЗМІ. І то тільки з сертифікатами про вакцинацію. На полі можна знаходитися тільки в масці, опять же, в зв'язку з карантинними обмеженнями. Пожалуйста, проходіть. Дякуємо. У минулу зустріч Маріуполя та Кременчука перемогли сталеві чайки з мінімальним відривом. Тож на матч-відповідь обидві команди вийшли надмотивованими. З перших хвилин гравці увімкнули швидкість та демонстрували непоступливість. Як результат – рівний рахунок за підсумком першого періоду. Принципіально і турнірні таблиці всі рядышком. І, звісно, реванш охота взяти. Завжди приємно грати при болельщиках, навіть якщо при чужих, все одно атмосфера поінтереснее. Та попри порожні трибуни, без підтримки команда господарів не залишилась. Ребят, ковід не помеха, смотримо онлайн, сидимо вдома, вболіваємо за Маріуполь. За словами директора хокейного клубу «Маріуполь», найближчим часом глядачам доведеться стежити за іграми онлайн та чекати, що Федерація хокею України дозволить відвідувати матчі уболівальникам із зеленими ковід-сертифікатами. Якщо це буде дозволятися в рамках дії красної зони, то да, ну, ми зарегламентовані, тому відталкуємося від положень. Ми ігроків вакцинували, це требує і положення і федерації, і положення в цілому. У підсумку господарі виграли із рахунком 4-2 та піднялися на третю сходинку турнірної таблиці. Три наступні гри хокейний клуб «Маріуполь» проведе на виїзді – у Харкові та Краматорську. Максим Чумак, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».